4 команди новаторівців, ДЮСШ номер 1 та Поділля. У Хмельницькому відбувся весняний турнір з футболу. За перемогу змагалися 6 дитячих команд. Зіграли юні футболісти на Озерні біля НВО номер 28. Діти, які тут на Озерні, в цій школі виховуються, ті, які тут тренуються. Також діти з других районів міста, з других шкіл наші приїхали сюди. Ну, цікаве свято на вихідні дні для жителів району, для дітей. Усі гравці 2009 та 2010 років народження. Втім, спортивного азарту їм не позичати. Бажання грати та перемагати, як у доброї футбольної команди. Тим більше, коли підтримують друзі та родичі. Подивитися та поболівати за свою дитину прийшов і Олександр Семчишин. Як футболіст, мер Хмельницького розповів про секрети успіху на спортивному майданчику. Головне, коли ти виходиш на поле, це, скажімо так, бажання реалізувати себе і показати все, що ти можеш. І отримати від того задоволення. Якщо дитина, там, юнак, футболіст виходить на поле і отримує від того, що він робить, задоволення і дарує це задоволення глядачам, тоді все в нього вийде. Якщо людина виходить на поле мучитись або чекати, коли прозвучить фінальний свисток, в неї ніколи нічого не вийде. У юних футболістів усе вийшло. Бронзу вибороли вихованці ДЮСШ номер 1. За перемогу боролися Поділля та Новатор. Власне, Новатор і став срібним призером турніру. У Поділля – золото. У нас були дуже сильні суперники, але ми їх якось це... І ми якось їх забороли перше місце. Грати було тяжко, суперники були хороші, але ми постаралися і в нас кубок в руках. Весняний турнір на Озерні – це стартова точка. Далі футбольне свято охопить усі мікрорайони. Щоправда, нарікають спортсмени, грати ніде. Ситуація з футбольними полями у місті катастрофічна. У міській раді про ситуацію знають та над її вирішенням працюють. У минулому році ми вперше за бюджетні кошти почали відкривати міні-футбольні поля 40 на 22 біля шкіл безпосередньо. В цьому році ми цю добру справу продовжуємо, і в цьому році до кінця навчального року буде відкрито 2 таких власне футбольних майданчики біля ЗОШ номер 9, це Раково, біля НВК номер 7, це Гречани, і біля НВК номер 6, це Південно-Західний мікрорайон. За декілька років у місті з'явиться чимало спортивних майданчиків, у тому числі дворових. На таких грати можна коли заманеться. А на території співочого поля передбачається повноцінний стадіон з трибунами на 1000 глядачів. Усе фінансуватиметься з міської казни. Як то кажуть, справа з мертвої точки зрушила. А отже, Хмельницькому бути спортивним. Тетяна Кукуріка, Володимир Кімцов, новини, телеканал Ті8+.